тут перед тим, як почати спілкуватися зі спікером, хочеться для початку показати одну світлину, яку б жваво обговорювали і продовжують обговорювати. Що це за світлина? Світлина зі збитим шахедом. Давайте її зараз побачимо. Виявили тут новий вид бойової частини. Майже 40 кілограмів. Мова про термобаричний заряд з трьома підривниками. За словами військового Сергія Флеша, такий боєприпас здатен зруйнувати будинок. Інший фахівець, Олександр Коваленко, зазначає, що оскільки з цим зарядом цей заряд порівнюють з аналогічним зарядом такої установки, як «Солнцепьок», про яку ми неодноразово розповідали в нашій програмі, це найпотужніший, як він пише, у своїй ваговій категорії засіб ураження. І знов-таки Коваленко зауважує таке, що це, друзі, шахед. Шахеди, як правило, ворог застосовує для ударів по тилам. Тобто, ось такий 40-кілограмовий термобаричний заряд вони готують для чого? Для ударів по мирному населенню. Ось така ідея. Між іншим, щодо світлин, ті ж росіяни оприлюднили ще одну світлину, на якій зафіксовані певні реактивні дрони АДМ-160 від Штатів. Що це за дрони, обов'язково поговоримо. Давайте, мабуть, з цього і почнемо. Наш спікер Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас в ефірі, дякую, що приєднались. Вітаю, дякую за запрошення. Пане Костянтине, що це за, як пишуть наші колеги з Defense, що це за таємничий реактивний дрон? Наскільки він ефективний? Він дуже ефективний, але нічого таємничого там нема. От як ми отримали скальпи із Stormshadow і почали їх використовувати, то одна з найперших атак, вона була застосуванням саме цієї чудової ракетки. Я не знаю, чому вони обізвали її дроном. Це звичайна ракета, вона працює як ракета. Вона невеличка за розміром, але вона може створити таку уяву, що на вас там летить або ескадрилья F-35, чи там кукурузник, чи якісь страшні ракети. Тобто це приманка, яка витягує на себе засоби ППО супротивника. І вона імітує, як ти її замовиш, яке там вона тебе приносить меню, ти замовляєш там. Сьогодні хочу грати там в F-35, чи F-22, чи F-16. От вона тобі таке дає таку можливість. І на неї реагують, витрачають боєзапас, а зразу за нею летить, там, скажімо, Storm Shadow або Scar. Те, що фіксацій ось цього механізму чарівного було лише два за період широкомасштабного вторгнення, це говорить про що? Про те, що їх мало? Чи це такий розходний матеріал, і його просто ліквідовують, не вспіваючи зафіксувати? Важко сказати, але якщо в тебе є надійний засіб пройти ППО противника, то навіщо використовувати там додатково цю ракету? Якщо є якісь сумніви, от я знаю, що по Криму її використовували, там, причому неодноразово, про це не повідомлялось, але так можна здогадатися по реакції систем ППО російської, що там застосовували самі цю ракетку ADM-160. Угу. Пане Костянтине, і друга тема, знаєте, як кажуть, одна новина від нас, друга від них. Що стосує, почну з неновини. Неновина в тому, що, і це, якщо не помиляюсь, була публікація за літо минуле, що турки модернізували азербайджанський штурмовик Су-25. МЛ, вони його називали Лачин, до речі, на честь міста звільненого останнім часом, ось це Карабах я маю на увазі. Так ось, якось там турки щось там модернізували тоді.
І тепер росіяни начебто, і ось це вже новина, хочуть зробити щось подібне і зі своїми штурмовиками. Чи можна за вашою допомогою в двох словах хоча б, що турки зробили з азербайджанським літаком, що вони йому дали таке знакову таку назву? Ну і зрештою, чи потягнуть росіяни таку ж саму модернізацію своїх? Ось азербайджанські сили, які авіація, тактична авіація, вона представлена великою кількістю Су-25. І турки повинні були просто привести все це хазяйство до ладу. І вони його привели до тих, ну не можна там казати повністю стандартів НАТО, але вони дали їм там нову РЛС, дали систему наведення, причепили турецьку ракету, адаптували під турецькі бомби. І ну все нормально. Навіщо росіяни оце взялися? Ну, може, їм потрібно там РЛС? Ну, розумієте, штурмових Су-25 – це такий, ну, це «Жигулі». Вони, пілот туди сідає, він досить високо не літає, там максимум 5 тисяч метрів. І він не для того, щоб там десь високо літати. Він літає, літає над землею. Він там проводить операцію. Йому треба взяти на себе багато, прилетіти, бути захищеним, тому що у нього живучість дуже висока. Там дірки, якщо в руку, рука пролазить, але якщо ти там не зачепив трансмісію чи якісь там дуже серйозні там органи, то він виживає. Це такий серйозно, один з найкращих літаків, які вдалися сухому. Так от, навіщо росіянам там його заганяти на якусь висоту і робити з нього керовані бомби, запускати керовані бомби, мені не зрозуміло. Ракетне озброєння, яке є у росіян, воно, ну, мабуть, задовольняє ті потреби, які у них є в цих літаках. Може, це просто розмови про щось. Я чесно кажучи, я не розумію, навіщо це росіянам. Їм не треба літак, який може кидати з великої висоти керовану бомбу. Це виконує і Су-30, і Су-34, і Су-35, там нема обмежень. А Су-25 для цього він найгірше підходить, щоб кидати керовану бомбу. Просто бомбу кидати – це він може. А там щось таке, що з великої висоти, то мені не зрозуміло. А радар і техніка цифрова, і всі прилади, які там можна замінити, ну це просто наведення там такого порядку, щоб воно виглядало якось. Ну, кабіна Су-25-го – це цифрові такі датчики, такі, які з минулої там Другої світової війни. Оце кабіна Су-25-го. Зрозуміло. Ну що ж, ну давайте будемо стежити. Поки що це чутки з приводу модернізації. Можливо, з'являться новини і зрештою до чого вони приведуть або там призведуть. Там 125-х мало залишилось, так що їм там особо вже модернізувати нема чого. Зрозуміло. Будемо стежити. Пане Костянтине, дякуємо за відповіді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, розбирались.